Процес очищення судової гілки влади нарешті зрушив з мертвої точки. Верховна Рада дозволила взяти під варту трьох суддів Печерського суду столиці. Сподіваємося, це лише перший етап, і служителів Феміди відтепер притягатимуть до відповідальності на регулярній основі. Слідство інфо має ще низку кандидатів на справедливе покарання. В одному з недавніх матеріалів ми розповідали про служителів Феміди, які мають бути люстровані за відмову пояснити походження своїх шалених статків. Тоді суддя Вищого господарського суду Артур Ємельянов, замість відповідати на наші запитання, просто зачинився в кабінеті. Артур Станіславович, відчиніть, будь ласка, пару питань є по вашій декларації. Не ховайтесь. Краще відчиніть, ми поспілкуємося, і ніхто оце от ганебне наше спілкування через двері ніхто не побачить. Якщо ми нормально поспілкуємося, то вже... Що-що? Це ви мене запугиваєте? Ні, я вас не залякую, я просто прошу вас не ховатися від громадськості, від журналістів. Дійсно, на міді все. Я готовий відповідати на любий вопрос. Зрештою, нам таки вдалося вполювати Артура Ємельянова на пленумі Вищого господарського суду. Він не міг не прийти, адже зараз тут точиться підкилимна боротьба за владу. А Ємельянов, який досі при справах, активний її учасник. Скандально відомий вершитель правосуддя щиро здивувався нашій наполегливості. Дмитро Гнабко, Маскінова, знайшли. Да. Ми запитали пана суддю про безліч нерухомості та мільйони на банківських рахунках членів його сім'ї. Ємельянов розвів руками, каже, це не його заслуга. Жена мені частний підприємець. Вона не хоче відповідати на питання, як нам поставити? Наскільки я знаю, ви дзвонили, а потім не перезвонювали, наскільки я знаю. Передзвонювали разів 5, не бере слухав. Не знаю, я з ней розмовляв по цьому поводу, сказав, що якщо буде така можливість, пожалуйста, відповідай, тому що дійсно треба відповідати. Втім, Світлана Ємельянова, попри настанови чоловіка, так і не вийшла на зв'язок. А попереднє вивчення її підприємницької діяльності показало хіба що збитки. Натомість слідство інфо виявило інший, традиційніший для українського суддівства спосіб накопичення капіталів. Як повідомили наші джерела, в Державному реєстрі досудових розслідувань зареєстроване кримінальне провадження щодо Артура Ємельянова та його колишнього керівника Віктора Татькова за вимагання чималого хабара. Татьков в часи Януковича очолював Вищий господарський суд і, як неодноразово писали медіа, разом зі своїм заступником Ємельяновим створив потужну машину із заробляння грошей на продажі суддівських рішень. Генеральна прокуратура на запит нашої програми підтвердила, що Татькова та Ємельянова підозрюють у вимаганні 500 тисяч британських фунтів у київського бізнесмена Андрія Лефейка. Підприємцю запропонували заплатити ці гроші за те, щоб суд ухвалив потрібне рішення і не позбавляв його права власності на торговельний центр «Декор Донбас» в Донецьку. Півмільйона фунтів. З кого ви вимагали? Якщо вимагали, скажіть, будь ласка. Генпрокуратура надіслала відповідь. Хочете, покажу? Я хворію. Так. Мені дуже важко розмовляти. Ага. У мене... Тренічний нерв. Шелепний якийсь, да? Нерв? Да. А просто на пальцях можете показати? Так ви вимагали ці півмільйона фунтів від підприємця Лепейка? Показати вам? Я не знаю, хто це. На жаль, сам бізнесмен Андрій Лепейко, пов'язаний участю в кримінальному процесі проти суддів-вимагальників, не зміг прокоментувати нам обставини справи. Але інший підприємець, який також постраждав від цього організованого суддівського групування, погодився свідчити на камеру. Він добре пам'ятає, як вперше зіткнувся з методами роботи тодішнього голови Вищого господарського суду. З приходом Татькова все упростилось, тому що, в свою очередь, коли він прийшов, то на нас вийшли люди, які просто задали вопрос, скільки ви готові, значить, віддати, щоб отримати законне рішення. Те цифри, которые нам озвучили, скажем так, они вообще шокировали. Нам, например, за Метроград озвучилась двушка. $2 миллиона. Да, конечно. Для нас это... Но это в начале карьеры Виктора Ивановича. В начале. Потім же вже, наскільки я розумію, ці цифри були совершенно другі. Мстислав Скоробогатов – власник двох великих торговельних центрів в Києві та кількох готелів.
В 2010-2012 роках весь його бізнес захопили структури близького до Кремля російського бізнесмена Олександра Бабакова. Судове прикриття цього рейдерського захоплення здійснював, за словами Скоробагатова, саме Віктор Татьков та його підлеглі. Нарисував вексель, незаконний вексель, но не имеющие силы. Пред'явлены, утверждены, что ты должен, не заплатил, возбуждено банкротство, не дождавшись определенного срока с нарушениями. Потом становится арбитражный керующий заказчика, и от его имени, уже от имени предприятия, разрываются любые договора. Любые договора. Все, ничего не надо. Просто надо зацепиться. Но потом уже пошла же речь о долях в бизнесе. Вот. Но поскольку мы уже были не игроки, мы просто были, ну, как вам сказать, действительно жертвы. Это было и в донецком понимании жертва, и в уголовном понимании жертва, уличном, и нас просто доедали. Пропозицію «гроші в обмін на вердикт» судді не роблять бізнесменам напряму, тому в більшості випадків їх важко спіймати на гарячому. Як кажуть жертви цієї схеми, роботу посередника, який озвучує ціну і приїздить повідку, беруть на себе наближені до суддів адвокати. В 2013 році, коли Віктор Татьков був на вершині суддівської влади, відомий фотограф Владислав Содель зробив сенсаційний знімок. На ньому в сесійній залі Верховної Ради один з народних депутатів від партії регіонів в листуванні з Віктором Татьковим цікавиться донецьким заводом «Точмаш». На що Татьков начебто відповідає, що з ним на зв'язок вийде такий собі Руслан. Руслан Браславський – донецький адвокат, якого Генеральна прокуратура разом з Татьковим та Ємельяновим підозрює у вимаганні півмільйонного хабара. Як виявляється, ця людина зовсім не чужа судді Ємельянову. Як нам знайти пана Браславського, який також звинувачувався по цій справі? Я не знаю. Не знаєте? А як? Це... де він зараз знаходиться? Це його ж справа. Ви дзвонюєте його. Дзвонимо, не бере слухавку. Кажуть, він за кордоном. Але ви з ним знайомі? Ну так. Знайомі. Це мій кум. Ваш кум? Да. З цього приводу теж давав показання. Якщо проаналізувати численні судові рішення, стає зрозумілим, як, ймовірно, працювала ця машина з віджимання власності і викачування грошей. Бізнесмену, на активи якого накинули оком рейдери, надходила пропозиція відкупитися. Якщо власник не погоджувався, суд позбавляв його майна, а підприємство оголошував банкрутом. Арбітражний керуючий виводив збанкрутіле підприємство на біржу, де його миттєво продавали зацікавленому покупцеві. Саме так, за даними слідства, сталося в Донецьку з власником «Декор Донбасу» Андрієм Лепейком. Він відмовився давати хабар. В 2012 році судовим рішенням у бізнесмена відібрали цю престижну торговельну нерухомість і продали за безцінь на донецькій біржі «Універсал Плюс». Після чого торговельний центр став власністю структур, близьких до Олександра Януковича. Численні зв'язки між суддями, адвокатами та арбітражними керуючими доводять, що схема працювала саме так. Арбітражним керуючим в справі «Декор Донбасу» був Андрій Шарий. Він мав ті ж контакти, що й його колега – арбітражна керуюча Алла Великодна. Остання очолює кілька донецьких фірм, де засновниками виступають дружина судді Артура Ємельянова Світлана і ще одна Світлана – Браславська. Ймовірно, дружина адвоката-посередника. Ви знаєте Світлану Ємельянову? Ілі Артура Ємельянова? А чого ви мені такі питання задаєте? Я взагалі не пойму. Тому що ми проводимо журналістське розслідування діяльності цих суддів. Фамілія твоя? Я тут нічого не допомогу, тому що я з ними не знакома. Вы не знакомы? Вы были директором или являетесь на сегодняшний день директором компании «Эксеква», ее учредитель компании «Интерпарес», владельцем которой является Светлана Емельянова. А вы говорите? До свидания. Після виходу нашого попереднього матеріалу суддя Ємельянов отримав повістку про мобілізацію. Та йти на фронт він не хоче. У мене в Донецьку на сьогоднішній момент знаходиться мама, отчим, сестра, родители жены. А если я буду выпускать снаряды, попаду в жилой дом, в котором находятся мои родители. А может вы будете в штурмовой группе, яка буде звільняти місто від російських окупантів, звільните свою сім'ю? Когда я прийму рішення о том, чтобы идти добровольцем, я об этом обязательно вам сообщу. Тобто ви отримали повістку таки? Повістку я получил, но, соответственно, по этой повестке я дал соответствующее пояснение, заявление о том, что не являюсь военнообязанным лицом. Хто знає, можливо, Артуру Ємельянову та його патрону Татькову і справді краще лишатися в Києві. Щоб для обрання запобіжного заходу його не довелося розшукувати на території, яку Україна наразі не контролює.